Минуло майже 2000 років, як Ісус Христос воскрес із мертвих. Він живе і сьогодні, і має найбільший і наймогутніший вплив у світі. Приходили і відходили горді державні мужі. Царі, вчені, письменники, філософи і визначні теологи приходили і зникали. Але Ісус Христос живе і сьогодні. Він найбільш унікальна особистість усіх часів. Його народження унікальне. Біблія говорить нам, що він народився від невинної Діви Марії. Все життя Ісуса було надприродним. Воно було святе і безгрішне. Чудеса, які творив Ісус, перевершують усе відоме в історії людства. Його слово могутнє і величне. Він дав любов, прощення і нове прийдешнє усім, хто прийме Його як свого Спасителя і Господа. Куди б не проникло Його благовістя, воно породжує нову надію, нову високу мету, для якої варто жити. Смерть Ісуса на Христі та Його воскресіння були унікальними. 2000 років тому Бог Всесвіту послав свого єдинородного Сина Ісуса Христа стати жертвою за гріхи усього людства. Він вмер і за тебе. Але на третій день після Його смерті сталася найбільш чудодійна і славна подія всесвітньої історії. Ісус Христос воскрес із мертвих. Його народження, Його життя, Його смерть і Його славне воскресіння є доказом того, що Ісус – Син Божий, Спаситель людства. Він дійсно є тим, ким Він сам себе проголосив. Ісус Христос живий і сьогодні. Він – живий Бог. Він хоче увійти у ваше серце, простити ваші гріхи і дати вам силу жити з любов'ю і правдою в душі. Прислухайтесь до Його слів. Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Я – дорога, і правда, і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене. Біблія говорить, бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Біблія також говорить, бо плата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі, Господі нашим. Коли Христос помер, Він заплатив всю вину за ваш гріх. Тепер Він стоїть біля дверей вашого серця, готовий увійти у ваше життя. Ось стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду і буду жити з ним. Щоб на власному досвіді пережити Його любов, прощення і отримати вічне життя, необхідно прийняти Його як Божу жертву за ваші гріхи і вірою запросити Його у ваше життя. Коли це бажання вашого серця, помоліться молитвою віри, і Христос увійде у ваше життя. Я пропоную вам молитву, яку я спершу прокажу. Господи Ісусе, я потребую Тебе. Я дякую Тобі, що Ти вмер на Христі за мої гріхи. Я відкриваю двері мого життя і приймаю Тебе як мого Спасителя і Господа. Опануй моїм життям і зроби з мене людину, якою Ти бажаєш бачити мене. Амінь. Якщо ця молитва висловлює бажання вашого серця, то моліться зараз там, де ви є. Повторюйте за мною. Господи Ісусе, я потребую Тебе. Я дякую Тобі, що Ти вмер на Христі за мої гріхи. Я відкриваю моє серце і приймаю Тебе як мого Спасителя і Господа. Керуй моїм життям і зроби мене таким, яким Ти хочеш бачити мене. Амінь. Тепер, якщо ви молилися і запросили Ісуса Христа увійти у ваше життя, ви можете бути певні, що Він увійшов у ваше серце. Бо Він обіцяв, що Він це вчинить кожному,
хто покличе Його ім'я. Ви також можете бути певні, що ваші гріхи вже прощені, і ви вже є дитиною Божою і маєте вічне життя. Коли ви бажаєте мати повне і щасливе життя, яке Христос обіцяв, спілкуйтеся з Ним щодня у молитві. Пізнавайте Його чудовий план для вас через читання Слова Божого, Біблії. А також спілкуйтеся з тими, хто любить Бога і живе для Нього. І найголовніше, пам'ятайте Його чудові обітниці. Я ніколи не покину вас і не залишу. Отож, я з вами завжди, аж до кінця віку.